П'яний російський окупант напав на кримську таксистку. Водійка Сюзанна везла контрактника Чорноморського флоту Тахіра Урумова з його супутницею з Перевального до Нижньогірська. А згаяти шлях пасажирам допомагало пиво. Пізніше Урумов хотів ще й закурити, але платити за мандрівку повну вартість – 3,5 тисячі російських рублів відмовився. Натомість на ходу переліз на переднє сидіння і почав лаятися на водійку, щоб заощадити 500 рублів. Окупант добряче на підпитку почав кричати, що грошей не віддасть, а потім і зовсім поліз з кулаками. На порятунок прийшов чоловік Сюзанни та колеги-таксисти, які вгамували окупанта. За свой базар отвечать надо. Я отвечу за базар Если всегда. должен, значит отдай. Мне, Я у меня сказал, 2 детей. Я работаю. а теперь послушай, И должна... я тебе сказал, что я тебе не отдам, мне. Я сказал это. Выходите. Че проблема, на? Ты чё орёшь? Я говорю, выйди с машины.